Позачергові вибори Березівського сільського голови відбулися у неділю 30 квітня. За їх результатами головою села став уродженець Березова Богдан Біляк, який отримав найбільшу кількість голосів. У перегонах брало участь всього четверо кандидатів. Тож результати голосування наступні. За Богдана Біляка проголосувало 395 виборців, за Миколу Мицу – 235 березівчан. Івана Росоху підтримали 167 місцевих, а на рахунку у Станіслава Штиця всього 37 голосів. Участь у голосуванні взяли 834 виборці. 22 бюлетені визнали недійсними, однак у селі проживає більше 2,5 тисяч жителів. Тут, кажуть, слабка явка на виборах пов'язана із тим, що люди масово виїхали на заробітки. Чи задоволені тутешні результатами виборів, ми намагалися з'ясувати у пересічних березівчан. У неділю приходив на вибори, вибори состоялися. Більшість голосів було за Богдана Івановича Біляка. Чи задоволені ви результатами виборів? Не знаю, побачимо. Час покаже. Так. Задоволені результатом? Я, ну так. Да. Да? І не лише мої сусіди, теж всі вулиці наші. Чи потрібен Березово сільський голова? Як не потрібен? Село без голови не може бути. А які найбільші проблеми у вас все-таки, що надіятеся, що вирішить сільський голова? Може і вирішить, може і не вирішить. Як буде держава давати гроші? Богдану Біляку, який уже незабаром складе присягу і приступить до виконання обов'язків, усього 35 років. Він не одружений, чоловік має 2 вищі освіти. Передувало цьому навчання у сільській школі та у Хустському лісотехнікумі. Кандидати всі були достойні, більшість виборців, громадян села проголосували, вони зробили свій правильний вибір, постараюся їх не підвести. Кандидат на посаду сільського голови працював і наразі працює старшим майстром лісу у Березівському лісництві. Поділився Земстудіо і своїми першочерговими планами на новій посаді. Перше питання, я вже вирішився, буду писати клопотання, переговорив з керівниками адміністрації районної ради, депутатами, депутатським корпусом сільської ради. Будемо писати клопотання на розробку генерального плану села Березова. Крім того, візьметься новий голова Березова згодом і за вирішення актуальної сміттєвої проблеми та проблеми доріг.